Здесь у Полтавской області з низьким рівнем активності епідемічного процесу. Хоча ми можемо говорити про те, що це нас не може заспокоювати. Якщо ми подивимося наступний слайд, то у нас теж є тенденція до збільшення захворюваності. Якщо ми вже говорили, що епідемічний процес на Україні 43,1, то в Полтавській області він перевищує 21%. Але рівень захворюваності зросла. Вона зросла на 47%. І основу по тому вагу, яка є в структурі захворюваності, це зростання серед усіх захворілих, це і діти.